країна – це як дуже велика компанія, да? Логіка така сама. Тобто ми щось пропонуємо світу, ми чогось потребуємо світу, да? І тут завжди є пошук балансу інтересів, свого місця, своєї ніші в глобальному світі. Тому, безумовно, тут йшла мова про четверту промислову революцію, про глобалізацію. Я абсолютно впевнений, що не зупинити, не повернути назад глобалізацію абсолютно неможливо. Це об'єктивний процес, який ми або будемо враховувати і адаптуватись до нього, і мати свою якусь до нього стратегію, тактику, да? Або він нас просто розчавить і викине на узбіччя історії, як сировинний додаток. Тому тут потрібен такий дійсно проактивний підход. Нам потрібно заглянути років на 10-15 наперед і побачити з урахуванням тих технологічних, економічних, соціальних, демографічних трендів, які відбуваються, а яке, можливо, наше місце у цьому майбутньому світі. Нам, безумовно, це не є даність, це не є якийсь один можливий сценарій, є варіанти, і ми повинні обрати той варіант, який буде найбільш вигідний нашій країні, який дозволить максимально капіталізувати наші ресурси, а наш найцінніший ресурс – це, безумовно, людський капітал, хоча природні ресурси нас, слава Богу, теж дуже, дуже потужні. І враховуючи оці, скажімо, такі цільові орієнтири через створення умов державою, щоб приватному інвестору було цікаво рухатися в цьому напрямі, да, ми можемо дійсно прокласти собі шлях до якісно іншого добробуту, до якісно іншої поваги до нас в світі. І це завдання дуже комплексне. Насправді, четверта промислова революція, вона несе системну, глибоку зміну як технологічного ландшафту, так і економічного і соціального ландшафту світу. І хочемо ми цього чи ні, будемо ми враховувати це чи ні, так, але ми через певний час опинимося в якійсь частині цього ландшафту. От, я абсолютно впевнений, що цей рух не має бути хаотичним. Я абсолютно впевнений, що ми не повинні продовжувати, скажімо так, це не можу навіть назвати це стратегію, мабуть, тактику, або просто той дрейф, який відбувається до цього часу, коли Україна продовжує бути об'єктом, а не суб'єктом практично в усіх сферах відносин, від економічних відносин, закінчуючи міжнародними відносинами. Да? Ну, я не то, що мрію, я просто докладу до цього максимум зусиль, щоб одного разу Україна приїхала на економічний форум в Давосі не для того, щоб дуже багаті люди, які керують країною, деякі мають мільярди, деякі мільйони, прийшли до закордонних партнерів і сказали, дайте нам ще один мільярд кредиту МВФ, бо країна в нас дуже бідна, нам дуже потрібна ваша допомога, ну і без неї ніяк і так далі. Да? Оце абсолютно дефіцитарна логіка і абсолютно недолугий підход до державного управління. Я абсолютно впевнений, що з часом він в Україні відійде в минуле, і ми прийдемо на черговий Давоський форум не з проханням, а з пропозицією. В цьому сенсі я хочу згадати нашу розмову з одним з найвідоміших українців, з дійсним членом Римського клубу Богдан Дмитричем Гаврилишиним, який наголошує на тому, ми постійно кажемо, що ми хочемо від світу, які від допомоги, що нам треба дати, щоб ми там вижили, втрималися і так далі. Насправді Україна настільки багата абсолютно різними видами ресурсів. Ми стільки можемо дати світу. І ми ніколи не дивимося під цим кутом зору. Так от я думаю, що якраз завдання і активного громадянського суспільства, експертів і бізнесменів, стратегічне бачення буде полягати в тому, щоб побачити ті глобальні ніші, де Україна може стати дуже щедрою і від того дуже сильно виграти. Да? І це ціла низка галузей, які звучали на цьому форумі, безумовно, це розвиток того фундаменту, який ми маємо у вигляді сільського господарства. Да? Тобто це виробництво продуктів харчування. Безумовно, це агрітеч, то, про що каже Панутін, це значно ширше, це мікс з IT, з іншими технологіями. Безумовно, це медицина, це сама IT, в якому будуть з'являтися ціла низка цілих індустрій, в тому числі, наприклад, інформаційної зброї, які будуть мати обсяг понад десятки мільярдів доларів США. І тільки питання, чи ми будемо мати частку того глобального пирога в цих сферах. Тому, на мою думку, ми
дійсно маємо більше не рефлексувати і не просто діяти в тій парадигмі, яка нам задана, скажімо, інерцією нашого розвитку, так? Бо вона привела нас в не дуже гарну точку. Да? Нам дійсно потрібно міняти кут зору, нам дійсно потрібно переходити від тієї логіки стосунків з міжнародними партнерами, що нам постійно потрібно допомагати. Я думаю, що в нас настільки багато внутрішніх ресурсів, що і підвищення операційної ефективності їх використання. Я кажу і про наші чорноземи, я кажу і про наш ліс, і про інші природні багатства, і про інші активи. Вони дозволять нам самим стати впливовим і дієвим гравцем на світовій арені. Бо ще раз я повертаюся до того, що починав на головній панелі. Да? Тобто навіщо людям потрібна взагалі держава? Держава потрібна для того, щоб створити умови, в яких ці люди можуть це реалізовувати на рідній землі, да? Бути захищеними, ставати щасливішими з кожним поколінням, реалізовувати свої таланти. А таланти, слава Богу, українців величезні. Тому я думаю, що такий глобальний тренд має бути у побудові таких він-він стосунків. Ну, а завершуючи, хочу наголосити на тому питанні, яке ви поставили, чи бачу я якісь ознаки такої політики. Ви знаєте, на мій погляд, буквально самий останній час такі невеличкі паростки ознак, таких вони почали з'являтися. Чому? Тому що неможливо реалізовувати якусь стратегію або бачення без конкретних інструментів. Це просто схоластика. Да? І такі інструменти є, їх активно використовують інші країни. Я кажу про економічний розвиток. Да? Зокрема, це такі інструменти, як експортно-кредитне агентство, державно-приватне партнерство, агенція підтримки малого бізнесу, як в Сполучених Штатах Америки, чи індустріальні парки, як в Туреччині чи в Польщі. І на сьогодні ми дійсно бачимо вже критичну масу однодумців і в парламенті. І сьогодні я задав прем'єр-міністру під час години запитань до уряду питання і надав нашу пропозицію, що ми пропонуємо робити зараз в країні, щоб залучати масштабні інвестиції, щоб перестати стати сировинною країною. Я вже завершую. Я кажу, ми пропонуємо посилити суттєво інвестиційні стимули в індустріальних парках в тому законі, який ми прийняли 2 дні тому. Ввести там, на території індустріальних парків, міжнародний арбітраж, для того, щоб там було діяло закордонне право, для того, щоб інвестори були абсолютно захищені. Бо якщо не спромоглися провести системну і глибоку судову реформу, да, скотилися до імітації, ну давайте хоча б зробимо якісь осередки нової реальності. Так? Я запропонував, щоб ми невідкладно створили такі експортно-кредитне агентство, щоб ми підтримували наш несировинний експорт, і щоб нас в світі знали по наших літаках, вагонах і інших високотехнологічних виробах, кораблях, а не по зерну і кукурудзі. Я наполіг на тому, щоб створили вже наступного тижня комітет розвитку промисловості при уряді. І ви знаєте, прем'єр-міністр відповів, що ви читаєте мої думки. Значить, ми йдемо цим шляхом. Я абсолютно підтримую кожну з цих ініціатив. І дійсно, я хочу підкреслити, що це так. І зараз фактично ми працюємо над операційним планом втілення цього в життя. Тому це є, мені здається, перші паростки, перші ознаки такого цілеспрямованого підходу. А наскільки він спрацює, подивимось, ми докладемо всіх зусиль. Бо судити нас будуть не по намірах, а по результатах. Дякую.